9:25 ранку, 28 лютого у місті звучить уже друга сирена. Сигнал до повітряної тривоги. Сигнал повітряної тривоги лунає в місті, але якось не зовсім бачимо паніку. Біля аптеки черги, по вулиці їздить транспорт і люди ходять по вулицям. Давайте будемо пильнішими, бережіть один одного і не панікуємо. Разом ми зможемо. Шановні прилучани, я звертаюся до кожного, хто чує знак сирени, це означає повітряна тривога. Хто перебуває на вулицях, біля магазинів, біля аптек, у разі, коли ви чуєте даний знак тривоги, будь ласка, ідіть оперативно, швидко у найближче сховище, яке знаходиться біля вас. Це небезпечно. І зараз ситуація дійсно складна. І ми повинні, в першу чергу, ви повинні дбати про себе, про свою безпеку. Розповідайте, будь ласка, все своїм близьким. Передавайте дану інформацію. Як тільки ви почуєте даний знак сигналу сирени, телефонуйте, пишіть у месенджерах, в цих інформаційних інтернет-каналах передавайте дану інформацію, щоб ми всі оперативно, люди наші, прилучани, не тільки ховалися у сховищах. Це дуже важливо. Будь ласка, ваша безпека у ваших же руках. Хочу сказати, що наші Збройні Сили України контролюють ситуацію навколо нашого міста. Територіальна оборона тримає все в своїх руках, дану ситуацію, все контролюється. І, будь ласка, у нічний час, коли оголошена комендантська година, обмежте переміщення містом. Якщо ви йдете вам у разі великої потреби по місту, будь ласка, беріть з собою паспорт громадянина України. І коли до вас будуть під'їжджати патрулі, пости, представники територіальної оборони, не бійтеся і надавайте інформацію. Це все робиться для нашої безпеки. Також звертаюся до всіх підприємців міста. Будь ласка, коли ви попрацювали в день, перевіряйте, щоб всі вогні, вся рекламна продукція, яка у вас освітлюється навколо ваших магазинів, була виключена. Повинно працювати світломаскування в місті. Це все для нашої безпеки.